Я вважаю, що українські психотерапевти, які залишились в Україні і допомагають професійно, вони є героями. Вони є героями. На власному досвіді розумію, що таке вбивство, що таке смерть, що таке втрата близьких. Це найважчий період в історії української психотерапії. Якщо б не було б цього проєкту, то кінцевий отримувач допомоги, він би її просто не отримав би. І це життя, я розумію, що воно, на жаль, буде травмованим. Якщо б в мене не було тої віри, то, напевно, я б того не робив. Ти працюєш в незвиклих для себе обставинах, вони більш здорові, тому що в них інша ситуація. Це найважчий період в історії української психотерапії. Але якщо ми будемо дивитись на цю історію також із іншого боку, то я вважаю, що Україна має найважливіший час для розвитку психотерапії. Так як за ці 1,5 року не розвивалася українська психотерапія ніколи. І я вважаю, що це є такою гарною новиною в цих жахливих обставинах. Було життя у людей, які його дуже важкою ціною зараз виборюють. І це життя, я розумію, що воно, на жаль, буде травмованим і сьогодні у тих, хто є сьогодні, і у тих, хто буде зростати в інших поколіннях. І якщо ми не зробимо це тут і тепер, я вважаю, що дуже важко буде іншим поколінням. На мій погляд, дуже багато треба допомоги психотерапевтичній українському народу, і, на мій погляд, мені особисто не вистачить свого життя, щоб це закінчилося. Я вважаю, що ця історія, вона така трансгенераційна, і вона буде і далі йти. І від нас залежить, яка динаміка буде в неї. І тому українські психотерапевти на дуже важкій, але при цьому дуже цінній стадії розвитку. Неймовірно важко працювати під обстрілами, працювати під повітряними тривогами, працювати в такому середовищі, де не те, що в кожного психотерапевта, а в кожної людини когось забрала життя ця війна. І майже не залишилось людей, яких я би знав, а це сотні, тисячі, десятки тисяч людей українських, які не мають втрат життя когось з близьких, родичів чи друзів. І я вважаю, що українські психотерапевти, які залишились в Україні і допомагають професійно, вони є героями. Вони є героями. Теж трудно, але вони в безпеці. Тобто це така базова, підставова річ, яка дуже багато дає ресурсу. Коли ти в безпеці, коли ти маєш базові потреби задовольнені і маєш допомогу свого психотерапевта, своїх супервізорів, то легше працювати. Ти працюєш в незвиклих для себе обставинах. Ніхто з нас не працював у війні.
і ще у незнайомому для себе середовищі в нової країні, то є теж не дуже легко, але я вважаю, що набагато легше, ніж моїм українським колегам, які знаходяться всередині України. Психічний стан моїх колег, психіатрів, психотерапевтів, психологів, які зараз знаходяться в країнах, де немає війни, він дуже відрізняється від психічного стану тих спеціалістів, яких огорнула ця війна. Тому що, на мій погляд, спеціалісти з інших країн, вони більш здорові, тому що в них інша ситуація, і вони є, на мій погляд, ресурсом для інших людей, які зараз у війні. Якщо б не вони, то я не розумію, з чим порівнювати свій стан. Я вважаю, що треба, щоб були люди, які могли би допомогти і об'єктивно оцінити та передати то, що насправді вони відчувають, коли працюють зі своїми колегами. Тобто така супервізійна функція, на мій погляд, дуже важлива, і вона може бути, на мій погляд, тільки з тих країн, які зараз не є епіцентром війни. Дуже багато спеціалістів з інших країн, вони вже мають досвід праці з війною, вони вже мають досвід праці з травмою. Якщо зараз, і то дуже добре, в їх країні немає війни, то це не означає, що в них немає такого досвіду. Тобто я знаю близько дуже багато колег, які подорожують по світу і дають допомогу тим країнам, де війна зараз проходить. І тому ми можемо тільки орієнтуватись на їх досвід. Базово, напевно, мій досвід особистісний, життєвий. Я на власному досвіді розумію, що таке вбивство, що таке смерть, що таке втрата близьких. І я зміг з цим впоратись, і це мені допомагає допомагати людям також впоратись з цим, вірити в те, що це можливо. Якщо б в мене не було тої віри, то, напевно, я б того не робив. Але ще є такі дуже важливі додаткові речі – це допомога інших людей, допомога моїх колег, допомога спеціалістів, які дуже сильно повпливали на мій стан, коли вони допомагали вирішувати якісь фізіологічні базові потреби, коли вони допомагали вирішувати більш суттєві потреби в плані таких підстав до самореалізації, коли ти можеш робити навіть в іншій країні, в будь-якій країні, саме те, що ти вмієш робити, що тобі не доводиться робити якусь іншу роботу, іншу справу. І це дуже велика допомога. Ще я маю дуже гарну сім'ю, родину, яка кожного дня запускає мій дофамін, серотонин і таке довготривале джерело гарного стану та віри в те, що ми зможемо це перемогти все. Я відчуваю, що цей проєкт є найважнішим для мене, для моїх колег, для українського народу, який, те, що я можу
до чого я можу доторкнутися рукою, це люди, які опинилися в Лешно, опинилися в Польщі. І якщо б не було цього проєкту, то вони б не отримували кожного дня, кожної години на довготривалому терміні, вже 1,5 року, якісної психотерапевтичної допомоги. Для людей, вважаю, для тисячі, може більше вже ми доторкнулись в груповому форматі, в індивідуальному форматі людей у Польщі, у Лешно. Якщо б не було б цього проєкту, то кінцевий отримувач допомоги, він би її просто не отримав би.